Після проведення 3 невдалих спроб встановити контакт з пацієнтом або довіреною особою по телефону, або якщо пацієнт не з'являється після неодноразових телефонних дзвінків, потрібно прийняти рішення про доцільність здійснення візиту за місцем його проживання. Слід зауважити, що патронаж може здійснюватися лише за умови залучення додаткових коштів проєктних та при супроводі соціальним працівником неурядової організації. Тому має проходити позаробочий час особи, яка відповідає за відслідкування та доведення до АРТ пацієнтів. На патронаж за місцем проживання обов'язково мають виходити 2 фахівці. Бажано, щоб це були медична сестра та соціальний працівник неурядової організації, який проводить мотиваційні консультування та займається формуванням прихильності. Перед початком здійснення виходів на патронаж слід розробити графік виходів, які будуть відбуватися у різні дні та час, включаючи вихідні дні, що збільшить шанси на зустріч з пацієнтом. Також доцільно розібрати пацієнтів за адресами та відсортувати по 3-4, які максимально близько розташовані між собою. Це дозволить оптимізувати використаний на пошуки час та охопити більшу кількість втрачених пацієнтів. Перед виходом на патронаж потрібно прокласти детальний маршрут, урахувавши графік руху транспорту, близькість розташування зупинок. Розглянемо можливі варіанти розвитку подій при здійсненні патронажного візиту. На випадок, коли не вдасться зустрітися з пацієнтом особисто, не буде нікого вдома, двері відкриють члени сім'ї, сусіди тощо, варто підготувати та роздрукувати повідомлення, які будуть містити нейтральну інформацію для сторонніх, але пацієнт буде розуміти, про що мова. Дане повідомлення може містити ту ж інформацію, що й смс-повідомлення та повідомлення на автовідповідач. Обов'язково потрібно вказати контактний номер соціального працівника або особи, яка відповідає за прихильність або медичної сестри. Приклад такого повідомлення. Добрий день! Нагадуємо вам, що ви пропустили візит до клініки. Просимо вас відвідати клініку з 8 до 16 з понеділка по п'ятницю або перетелефонувати за вказаним номером. Дякуємо. Ці повідомлення, які будуть залишені пацієнтами, підвищать вірогідність повернення пацієнта до медичного закладу. Якщо все ж довелося зустрітися з пацієнтом, то потрібно запитати, чи зручно йому спілкуватися, бо може бути ситуація, коли хтось буде вдома із членів сім'ї, яким невідомо про статус або інші причини, які заважатимуть спілкуванню. Добрий день! Можу я побачити Михайла Івановича? Це ви? Дуже приємно, мене звуть Людмила, я працюю в клініці, що знаходиться за адресою госпітальний 5. Це мій колега Сергій. Ви згадали, яка це клініка? Ви можете говорити приватно? Ні? Тоді візьміть, будь ласка, наші контакти. Ми готові надати інформацію зручний для вас час. Всього найкращого. В такому випадку можна просто вручити йому повідомлення, і людина зв'яжеться з вами в зручний для неї час.